Ніхто не може знати, що буде з нами завтра чи за мить. Тому життя потрібно цінувати. Час не стоїть на місці, він летить. Втрачаємо ми іноді хвилину, щоб попрощатись і когось простить. І відпускаємо непрощену людину, і через це у нас душа болить. Образи в серці носимо роками, якісь претензії, старі слова, обман. Та ми не знаємо, що завтра буде з нами. Нема безсмертних серед нас, на жаль. Тому життя потрібно цінувати, людей, що поруч, кожну мить. Гординю кинути, уміти все прощати. Життя таке коротке, час летить.